Перша жертва грипу на Хмельниччині – 35-річний житель Кам'янець-Подільського району. До медиків тамтешньої райлікарні звернувся уже з пневмонією. Упродовж тижня стаціонарного лікування медики боролися за життя хворого, втім врятувати його не змогли. Це побічна позагоспітальна пневмонія і є ускладненням даного грипу, з яким він поступив. Лабораторними дослідженнями було підтверджено і виділено із матеріалу померлого вірус типу А. Отож, причина смерті – вірус грипу типу А H1N1 Каліфорнія. Його особливість – швидкий прояв ускладнень. Серед найсерйозніших – запалення легенів. Ефективне лікування може бути в перші 48 годин. Якщо воно пропущено, а смертельні випадки в більшості своїй по всій Україні пов'язані з тим, що хворі дуже пізно зверталися за кваліфікованою медичною допомогою. Розрізнити ГРЗ від грипу на початковій стадії часто не можуть навіть лікарі, але приводом для звернення до медиків мають бути такі симптоми. Нежить чи сильний головний біль, захцеломота у м'язах. Протягом минулого тижня діагноз ГРВІ встановили 6 тисячам краян. У більшості випадків про грип не йшлося, проте через напружену епідситуацію. Навчальний процес у школах міст Хмельницького та Нетішина, а також у середніх навчальних закладах Дунаєвецького та Хмельницького районів вирішено поки зупинити. Головна порада, як не інфікуватися, це уникати місць великого скупчення людей. А от марливу пов'язку варто використовувати лише хворим на ГРВІ. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.